Щодня сюди у ЧОП приїздить 4-5 евакуйованих потягів – Харків, Запоріжжя, Київ. Люди з усієї України вимушено покидають свої домівки у порятунку життя. Годину тому пані Оля з двома маленькими дітьми приїхала з Кривого Рогу. Херсонська область, дуже близько до нас там. Дуже страшно. Ці три торби – це все, що змогла з собою взяти пенсіонерка Ганна. Жінка з Дніпропетровської області у розпачі розповідає про дні вдома. Всякі різні є. По селах ходять, шастають. Ай, Боже мій, Боже мій. Люди попокидали, все, тікають, куди бачать. А там є такі каліки старі, що їх ніхто нікуди лишилися, там бідні. Куди далі, старенька не знає, але щиро вірить, що незабаром повернеться у рідний дім. Ніхто не трогав нас у дорозі, спасіба. Ей, лучше б його цього не знати і не їхати, нічого. Зібрав гад, усі, на весь народ зібрав. Ой, не можу бити. Мені треба за 84 роки прожила, наробила за кругом, я не маю де подітися. У ЧОПі на залізничному вокзалі людей зустрічають волонтери. Вони координують та годують тих, хто прибув. Годуємо бутерброди, у нас є чай, кава, какао можна зробити, годуємо печеням різними, сок наливають собі люди, тобто можуть брати все, що завгодно. У нас все є. Частина жителів з потягу одразу їде за кордон. Тут з ЧОПа можна добратися у різні країни Європи. Тобто зараз в даний час курсує графікових 9 поїздів на Угорщину і 2 поїзда евакуаційних на Словаччину. За цей період в залізницю за кордон ми вивезли порядка, от станом на сьогоднішній день, більше 40 тисяч пасажирів. Хто не бажає покидати Україну, може оселитися в ЧОПі. Для цього у місцевих школах та садочках розгорнули спальні місця. Жителі ж вірять, що вже незабаром зможуть повернутися додому. Щоб війна закінчилася.